Добрий день, вітам вас при слідуванні нашого дальшого відео. А днес будемо робити ярне мафіни зо шпинатом. Уробимо ай угорковий діп. А ту видите, ако буду візирати внутрі. Так, будемо поуживати силиконове форми, претоже тото є рецепт без муки. Ано, а кіть уробити до обичайних, так то їх не виберете. Ту видите, обичайні інгредієнції. А можемо зачати. Takže zelenú cibuľku pokrajame na také menšie kúštiky. Cesnak. Áno, tu jarný cesnak, teda nie jarný, na jar, čo už je starý cesnak, ale v jari, tak on má také tie kličky, áno, tak oni sú horké, tak treba ich vybrať, ale to len v tých už na jar. Hej, ten cesnak z jesene na jar. Так, покраями. Придаме до панвице. Пенат сом умила. А то є одна ванічка. Загрсть черствий петершленова внять. Ну, то сом була піть спеціальне. Keďže jarné, áno, tak aby bolo veľa zelenie. Pridáme olej a to všetko krátko orestujeme. Tá jarná cibuľka nepotrebuje nejako dlho. Pridáme vňať. Petržlenovú vňať a hneď pridáme aj špenát. Špenát dostatočne rýchlo, pár minút. A vidíte, už splasol. V podstate hotové. Zapneme rúru na 200 stupňov a pripravíme mafínové silikónové formy. Takže vymastíme mafínové formy a takto rozložíme tú zmes, ktorú sme teraz urobili, do formičiek. Nech to odložíme na bok a nech to postojí. Так, вайчка, 8 вайц будемо потребувати, придала сам соль. А то все вишлагаме, лен розб'єме. Соль помага розмішати так, аби то було. Придавам йогурт, а сполу то змішаме. Та змесь, а сир, який мам, моцареллу, розложимо такто. А трошку сом нехала потом. Хора, кейт будем и посыпать. Ну а неяко мало набирачков, то разлеме. Вечино в тих рецептах и также они ту змесь вшетку даваю до змеси тей вайчковой, а потом разливаю. Ленже то вшетку, кейт так то вишплехуе, а вшетку целый плех потом зашпинь. Также я сам то инако робила. Ну а зараз концом ліжечки так то трошку помішаємо, аби то не було на спотку. Аби то було потім і в простретку, ано, та того мафіну. Дамо запекати. Рура вже підгрята. Ну а я давам на 17 минут. Так сам відскушала в моє рура. Позріте. Ну, яке зазрачне мафіни вилізли вонку. Так, 17 минут пройшло. Тото уж су на лінке, аби сте відділи, яке су пекне, але вони шкода, вони потім спляснув. Ну, не зостану таке велике. Ну, а тераз сир, чо зостав, так даме то згора, аби то мало ай таку згора кворку пекну. No a dáme to zapekať ešte raz, na takých 5 minút, aby sýr sa roztopil. No a oni zase vyskočili takto hore. No, treba dávať do silikónových foriem, nie je len tak, pokiaľ máte ten neprilnavý povrch tej formy mafinovej, tak potom áno. Ale keď nemáte, napríklad to ja čierna, to je len obyčajná, áno. Takže treba potom košičky dávať. No, tu už vidíte, že postupne sa dajú. No ale krásne sú.
Так, зараз виберемо з тієї головної форми, а нехаємо то вихладнути. Ми зараз зробимо той огірковий дип. К тому са дуже годить. Так що огірку сам такто не цілу, сам ошупала, аби було трошки зелене. Так що придала сам цеснак сушений, можете черствий. Ну а ту воду трошку треба зліти, або приліж мокре то буде. Придала сам таку попцовіту полівкову ліжицю майонезі. Двакрат йогурт. Соль. А все то змішаємо сполу. Ну а квопор мам мразений. Тобто ще там квопор йде. Так що то є, знаємо, цацики. Така єднодукша варіанта. Ну а зараз ось позреме. Ако красні са вибираю. Перший крат сам уробила без кошичков, ну а то, віте чо, три дні сам шухала ту главну форму. Ну. Так що, кеть мать, я мам жаруху випестовану, ярна, мікро зелень. Ну, позріте, красне, ну, прекрасне. Позріме са. Ако визираю дно. Так, розрежемо то. Ну, сум зведава, видите, то, що сме там помішали, так є то целе внутрі ровнаку ма консистенцію. Є то велмі вздушне, велмі хутне, білковине, повне білковин, а зелене. Ну, а сполу мням-мням. Ну, а так то мізлі. Также 12 гнеть. Ай кеть, я сам планувала нічу іне з ними, але так то хотіло. Также пригласьте се на отбір нашого каналу. Праем вам пекне прижиття святков, а почуємо се аж по святках на будуцій тиждень. Вшетко пекне вам праем. До видіння.